Хотіла би пожегнати з кибіцами і подякувати фан-клубу, всім кибіцам, які особисто за мене кибіцували. Наразі я відходжу і сталося так, як ще стало. І попросту дякую вам багато. Я тут, направді, 3 сезони мала такий файний окрас. Вот. І пережила дуже-дуже ладних моментів життя. Тобто, тут change мені зостала з вами.